вітання всім телеглядачам. Це передача «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі Вінниччина. І гості нашої студії сьогодні – Галина Бурковська, психолог, арт-терапевт, фокус-терапевт, коуч, навчальний тренер із досвідом майже 20 років, людина, яка допомагає багатьом людям і в різних напрямках. Пані Галино, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Вітаю. Так багато всього, і я знаю, що ви продовжуєте навчання, ще й сьогодні не зупиняєтеся. Але ми сьогодні спробуємо звузити нашу тему і будемо говорити про свята. Пані Галино, чи є свята, Різдво, Новий рік тим ресурсом, який може допомогти людині, може наповнити людину новими силами? Звичайно. Це ж наші традиції. Це коли ми можемо зібратися за одним столом, своєю родиною, своєю рідньою, да? Посидіти, запалити свічечку, побажати, помріяти, підвести підсумки минулого року. Да? Це просто чудовий час для того, щоб подякувати і попросити. Пані Галино, а в контексті війни, яка триває уже у нас 10 років, але повномасштабна 2 роки, так. І я чую багато різних думок, що не час святкувати, не час зустрічатися, не час сміятися, не час радіти. І в мене також такий внутрішній дисонанс. А як правильно? Чи потрібно і що дають ось такі дні святкові і Різдво, яке ми вже відзначили і продовжуємо відзначати, і Новий рік? Що, власне, ось такі дні дають людині, і як вони можуть наповнити її, чим наповнити людину? І чи направду йдеться про те, доречно-недоречно, чи є сенс говорити сьогодні про це? Є сенс. Насправді кожна людина буде вести себе так, як вона вважає за потрібно. Не так, як ми зараз кажемо, правильно чи неправильно, тому що в кожного у серці є уже відповідь на це питання. Чи вони будуть святкувати Новий рік, чи вони не будуть святкувати. Але хочу зазначити про те, що свята потрібні. Чому? Тому що це наші традиції, тому що це про наше майбутнє, це те, що у нас уже є, це те, що в нас стало. А нам сьогодні потрібно жити в моменті. І в моменті ми що робимо? Формуємо своє майбутнє. Традиції для нас мають велику цінність. Плюс до всього, ми можемо за столом подякувати нашим військовим, які бережуть нашу країну, які, завдяки яким ми сьогодні можемо посидіти за тим столом. Ми можемо створити такі подарунки своїми руками і відправити їм на фронт для того, щоб вони теж пораділи за нас, щоб вони теж знали, заради чого вони це роблять. Це час об'єднань, це коли люди можуть з одним зустрітися, тому що це час, коли ми можемо запустити оту програму, яка приблизить нашу перемогу. Тобто ви говорите про те, що ось такі дні святкові – це момент, коли формується і збирається дуже потужна позитивна енергія, добра, радості, і так, яка також впливає на всіх. І, власне, так, це момент і підтримати наших захисників. І це, напевно, найсуттєвіше те, що ми можемо робити, окрім того, що самі наповнюємося якимись енергіями. У мене запитання до вас як до психолога із багаторічним стажем. Як ви сьогодні могли би або оцінюєте вже стан наших людей, стан нашого суспільства? Психологічне я маю на увазі. Наскільки ви бачили людей до початку війни, в процесі війни, яка триває вже багато років, і зараз працюєте з ними безпосередньо дуже тісно? На початку війни ще не було усвідомлення про те, що потрібна психологічна допомога у багатьох людей. Вони просто йшли більшість для галочки, тому що психологічна допомога пропонувалась, і вона пропонувалась великій кількості насправді, але ще не було такого усвідомлення, що вона потрібна. Зараз, коли пройшов деякий час, і ми не виходимо зі стану війни, уже усвідомлений підхід до психологічної роботи. Тобто про своє ментальне тіло, про своє фізичне тіло, психологічне почали говорити і думати багато людей. Тому зараз звернення вони більш усвідомлені, і ці усвідомлені звернення приводять до гарних результатів. Звичайно, терапевтична робота глибока не може вестись, тому що ми знаходимося в стадії війни. Але підтримуюча робота, дати можливість людині отримати знання,
що вона може зробити в тій чи іншій критичній ситуації самостійно, це якраз про групи самодопомоги. Це допоможи собі сам. Тобто навчити людей допомагати собі самим в тих чи інших ситуаціях – це наша задача. І, власне, ось ці святкові дні, так, або якщо ми щось відзначаємо, це є один із ресурсів, який може допомогти, так? Саме так, тому що люди об'єднуються по інтересам, вони роблять спільні страви, вони сидять за спільним столом, вони спільно загадують бажання, вони спільно дякують. І ця енергія, вона дуже потужна. Створюється отакий егрегор позитивної енергії, який, ну, що робить? Допомагає нашим військовим, допомагає нашій країні перемогти насправді. Сьогодні можна помітити, що люди, окрім того, що стали більш заглиблені в себе і ховаються в свою мушлю, в свою домівку, менше стали спілкуватися, менше все-таки зустрічатися. Вони стали більш нетерпимі до будь-яких проявів агресії і, власне, і самі часто вибухають якимось не зовсім позитивними емоціями. Як сьогодні навчитися бути спокійнішим, сприймати все спокійніше? Чи є якісь методики, чи є якісь вправи, які допоможуть нам не просто гамувати в собі якісь пристрасті енергії, а навчитися жити комфортно і спілкуватися спокійно і комфортно. І, можливо, на якийсь вибух агресії в свій бік, а навчитись відповідати адекватно, нормально і гамувати все це. Насправді це не так просто, тому що навчитися – це мати бажання, потрібно навчитися, тому що зазвичай люди, що вони проявляють свої емоції і думають, що якщо з ними щось станеться, то вони впораються. Дуже добре, коли ми використовуємо дихальні практики, і їх є дуже багато. Коли ми не одразу відповідаємо, а робимо вдих-видих хоча б декілька разів для того, щоб вгамувати свій внутрішній стан, і потім ми можемо адекватно, як то кажуть, реагувати. Але це емоції, які мають викид. Я би сказала так, що інколи не потрібно втримувати в собі ці емоції, тому що ми будемо розрушати себе зсередини. Тому емоційно реагувати ми можемо, але потрібно робити висновки, чи ми емоціонуємо на людину, чи на ту подію, чи на ті слова. Тобто розділяти людину від події, від дії і від того, що вона сказала чи зробила. В нас зазвичай люди так не роблять, більше все і одразу. Да? Поганий хто? Батько, мати, сусід, колега. Але можна подивитися на це по-іншому. Людина хороша і в неї є не дуже пристойні вчинки. Не дуже адекватна реакція. І коли ми починаємо дивитися на це з іншого боку, тоді у нас немає таких агресивних емоцій. Тому що будь-яка агресивна емоція, вона що? В першу чергу вона розрушає нас зсередини. Потрібно завжди зробити паузу. Але пауза. От як навчитись робити цю паузу, це вже інше питання. Цьому якраз ми і навчаємо. Психологи, психотерапевти навчають це цьому на своїх зустрічах, на своїх групових заняттях, на індивідуальних заняттях, тому що не кожна людина це може зробити. Але на сьогоднішній день у нас є інтернет, у нас є YouTube, і можна включити там дихальні вправи для заспокоєння. І це дуже просто. Я знаю, що ви досить часто спілкуєтесь з колегами. Це таке певне товариство психологів, які зараз дуже активно зустрічаються, спілкуються. Знову ж таки, якісь нові знання отримують, тому що, можливо, ще років два ви не практикували, бо не вивчали те, як спілкуватися з людьми, які пережили травму, які пройшли війну, які сьогодні вже повернулися з війни поранені і з психологічними травмами. Як ви... які ви висновки робите між собою, наскільки ця допомога сьогодні, ці знання потрібні? І наскільки сьогодні, можливо, збільшується кількість тих людей, які звертаються, які пройшли військових, які звертаються по допомогу?
дуже потрібне спілкування між колегами, тому що ми один з одним ділимося власним досвідом. Є супервізії, є інтервізії, які проводяться, є групи самодопомоги між психологами. І це є дуже важливо, тому що ми інакше будемо вигорати. А для того, щоб тримати себе в ресурсі, а кожен психолог має бути в ресурсі, для того, щоб могти допомогти, тому що психолог працює з собою, він не може бути не в ресурсі, інакше інша людина це відчує. Чим можна допомогти, якщо немає ресурсу? Тому ми спілкуємось, ми обмінюємося досвідом, ми збираємось. У нас це спілкування з самого початку, і ми зустрічаємося, на Братславській є у нас такий кабінет, де збираються психологи завдяки Радіонові і Петру Вдовкіну, да, ми зустрічаємося, ми спілкуємося, і це дуже важливо. І я вам скажу, що звернень дуже багато. Наші психологи працюють з військовими на постійній основі в наших госпіталях, в реабілітаційних центрах, і це є дуже цінним, але це важко. Насправді це важко, це не просто, це треба бути до цього готовим, треба емоційно бути підготовленим, тому тут без супервізії ніяк. І з людьми, які пройшли війну, важко працювати? З чоловіками, з жінками? Насправді не так важко. Тут головне не включати оці емоції і не включати жалість. Потрібно розуміти, що перед вами є душа, яка пройшла непростий шлях, і вона чомусь мала пройти цей непростий шлях. І цій душі потрібна підтримка, потрібне розуміння, і потрібно максимально показати, як ця людина може використати ті знання і вміння, які вона отримала на полі бою. Це дуже важливо. Це дуже потужний досвід. Вони повертаються вже зовсім іншими, тому ті знання, які в них були до того, і ті знання, які вони отримали там, їх потрібно зміксувати таким чином, щоб вони розуміли, що вони потрібні тут і можуть це використати. Пані Галино, а тепер до практичних речей. От ми говорили про свята, різдвяні дні, новорічні дні, про те, що це дуже позитивно впливає, про те, що не потрібно від себе закривати все це. Ой, ні, це не моя історія, бо я мушу переживати, мушу лише працювати. Людині потрібен ресурс, потрібне відновлення. Звичайно. Отже, уявімо собі, що ми можемо зробити такого, як ми можемо налаштовуватись на свята, щоб це нам допомагало. Ми можемо готувати їжу, ми можемо купувати подарунки. Що це може бути, що нам допоможе і що дає позитивні, приємні, корисні емоції і ті переживання, які лікують нас із середини? Ну, насправді, приготування їжі, воно саме по собі – це магічне дійство. І коли ми готуємо святкові страви, ми туди вкладуємо свою енергію, максимально позитивну, налаштовуємо нашу їжу на, я б сказала так, на магічні справи. Тобто це про добро, це про любов, це про реалізацію бажань. Тобто їжу готувати просто так на свята не потрібно. Якщо поганий настрій, нема чого готувати. Потрібно налаштуватись, потрібно, можливо, включити молитву, можливо, включити якусь медитативну музику, якісь мантри. Хто що полюбляє, кому що ближче до серця. Можливо, зібрати це гарне товариство, музика. З яким разом готувати, гарне спілкуватись товариство. І готувати. Звичайно, це добре, коли готує не одна людина, а ціла родина. Чоловік, до прикладу, чистить бараболю, жінка нарізає, дитина змішує. І це дуже об'єднує між собою людей. І розмови під час готування їжі, вони мають бути тільки про позитив. Якщо ми хочемо притягнути в своє життя мир та перемогу, ми маємо дбати про те, що мир і перемога має бути тут, ось тут, у нас в серці. Інакше ми до цього не дійдемо. Тому це дуже важливо. А коли ми купуємо подарунки, подарунки – це що? Це я даю частинку себе тобі. Це я тобі дякую за присутність в моєму житті. І дуже добре, коли зараз дуже багато робили подарунків для військових, насправді. Малювали, робили якісь ангелочків, робили якісь такі, знаєте, листівочки, от писали побажання і відсилали туди для наших військових. Для них це дуже велика цінність. Це вдячність. Я знаю, як вони ними дорожають, і дуже багато розповідають, що для них це амулети, обереги, що для них це велика цінність і щось те важливе, за що вони тримаються в найкритичніші моменти. Саме так. Це об'єднує нас всіх, адже
коли ми в ресурсі, коли нас більше в ресурсі, нас не здолати. Нас здолати можна тільки тоді, коли у нас агресія, злість і ненависть всередині. А ми маємо що бути в ресурсі і транслювати від себе любов. Чого любов? Тому що любов перемагає все. З любов'ю до наших військових, з любов'ю до кожної людини, з любов'ю до того, що відбувається тут у нас. Ми ж зараз знаходимося в Вінниці, да? І якщо ми беремо Вінницький регіон, у нас більш-менш спокійно. Да? І оце спокійно треба підтримувати. Потрібно, оце, знаєте, кожен помолився, кожен проговорив добрі слова, слова вдячності. І воно об'єдналося, і знаєте, як та хмарка зверху зібралася і пішла туди, куди її потрібно. Ви так говорите, що я вже забуваю, що в нас ефір, і просто розслабляюсь і налаштовуюсь на позитив. До вас зараз запитання як до дієтолога, так. Окрім всього, тому що ви багато років займаєтеся харчуванням, дієтологією, і, власне, знаєте все про кожен інгредієнт. Так. А чи є якісь такі страви або інгредієнти, фрукти, овочі, які додають енергії, емоції, які впливають позитивно і можуть створювати настрій? Або, можливо, якісь компоненти їх змішати, і це те, що от додасть того ресурсу? Чи взагалі є їжа ресурсом для людини? Звичайно, є. І найкращим ресурсом є та їжа, яка є жива, природня. Про що я маю на увазі? Це ми живі люди, і ми маємо їсти живу їжу. Тому 2/3 раціону в нас має бути жива їжа. Це овочі, фрукти, це горіхи, це мед, це сухофрукти, це ті узвари або компоти, які ми робимо, але не варимо по 5-10 хвилин, а залили, і воно там настоїлось. Чому це важливо? Тому що воно живеньке, воно зберігає всі вітаміни, мікроелементи, які в ньому є. І ми це споживаємо з любов'ю до себе, з любов'ю до того продукту і наповнюємося енергією. Оброблена їжа, вона більше забирає енергії насправді, але вона нас насичує. Тому кожна людина має обирати для себе свою живу їжу. Я вам скажу, навіть той же самий, ті самі тістечка, які є обробленими, але якщо ми будемо їх їсти з гарним посилом, що це тістечко нам дає позитивну енергію і нас заряджає на день, на час, то тоді воно теж для нас буде живе. Насправді все в нас в голові. Як ми відносимося до цього? Так які воно і буде. Страви зазвичай готуєте ви взимку, які вас наповнюють або споживаєте енергію? От, можливо, якась страва, яка буде на вашому новорічному столі, на ваших святкових столах, яка обов'язково приносить радість і наповнює новими силами? Я дуже люблю останнім часом, щоб в мене стіл був не переповнений. Чому не переповнений? Тому що якщо раніше я готувала дуже багато, потім ми їмо це 2-3 дні, і насправді ніякої користі від цього немає. То вже багато років я роблю якусь фруктову нарізку, в мене має бути на столі, і овочеві салати. Це можуть бути салати овочеві з живих овочів, з морепродуктами або з рибкою. Можна нафарширувати рибку, і тоді це буде окейно. Не багато. Не потрібно готувати багато. Насправді, свято – це не про їжу. Свято – це більше про настрій. Затишок, настрій, це про спілкування, це про об'єднання. А їжа, вона більше для того, щоб, знаєте, як, а було за чим. Можна просто попити чай з травами, і це теж буде окейно. Але по-особливому, японці можуть пити чай годинами, так. З одного чайничка, але це цілий ритуал. Тому я так розумію, що ми маємо створювати ці в кожній родині для себе ось ці певні ритуали, які нас урівноважують, які додають нам задоволення. І, власне, це також буде ще одним ресурсом, який допоможе нам відновитися. А, власне, за статистикою, психологи кажуть, що більше 80% людей здатні до самовідновлення. Саме що так. б не відбулося із так. нами, ми здатні, тому що так влаштована людина. Ми здатні поповнювати свої сили, відновлюватися. І я щиро дякую вам за ось ці такі прості, здавалося б, рекомендації, але це столітні знання, які передаються, які наповнюються, доповнюються. Це практика, це ваш досвід. І, напевне, на завершенні нашої програми якісь цінні слова, побажання від вас, як від психолога, дієтолога, людини, яка звикла
допомагати і підтримувати людей? Я, напевне, хочу побажати кожній людині, щоб вона відчувала себе, чула себе і діяла саме так, саме за відчуттями. Це дуже важливо. Коли ми чуємо своє серце, поклик своєї душі, коли ми не думаємо про те, що навколо нас скажуть, а діємо від серця. Тому дійте від серця, будьте собою, живіть щасливо, багато душою. Десь так. Дякую. Галина Бурковська була у нашій студії, психолог, арт-терапевт, трансформаційний майстер, людина, яка допомагає. Ну і я на завершення від себе додам побажань. Любіть одне одного, робіть добрі справи, наповнюйтесь радістю, створюйте свої ритуали, бережіть одне одного і допомагайте нашим рідним і нашим військовим. Святкового настрою вам, бережіть себе і до зустрічі. Щастиво!